Буковинських водіїв закликають бережно витрачати кожен літр пального. Зараз у Чернівецькій області, так само, як і в багатьох інших регіонах країни, дефіцит бензину і дизеля. Тому передусім пальне спрямовуватимуть на потреби армії, медицину та доставку продуктів харчування. Більше про ситуацію на дорогах міста та автозаправних станціях дивіться в сюжеті нашої Мар'яни Кибич. На автозаправних станціях Чернівців невеликі черги. Водії, які приїхали за пальним, хоч і здивовані немалій ціні, та все ж до ситуації ставляться з розумінням. Трошки всі шоковані від цього, але розуміємо, що йде війна, і ми мусимо відказувати світ енергоносіїв російських, білоруських. Та як для частних водіїв, то це треба понятно, що затягнути трошки кошельки, і треба це все перетерпіти. Мусить так бути, мусимо це все перетерпіти, щоб перемогти, я думаю. Літр дизелю зараз коштує в середньому 45 гривень, бензин на 2 гривні дорожче – 47. Різні постачальники, різні ціни, пояснюють у військовій адміністрації. Хтось закуповує нафтопереробних заводів в Україні, і відповідно у нього цінова політика одна, а хтось завозить пальне з-за кордону, і відповідно у нього зовсім інші витрати економічні на те, щоб пальне попало на АЗС. Богдан Ковалюк каже, зараз на Буковині, як і в інших регіонах, справді є дефіцит пального, а тому часто на АЗС відпускають лише 20 літрів пального в одні руки або ж продають бензин чи дизель тільки заздалегідь придбаними талонами. Зараз багато логістичних шляхів, по яких постачалося пальне в Україну до нафтопереробних заводів, а потім на АЗС, вони зруйновані, і дуже часто росіяни якраз бомблять ці перевалочні так звані нафтові сховища. Буковинських водіїв просять бережно ставитися до кожного літра пального, адже воно зараз вкрай потрібне армії, медикам, рятувальникам та фірмам, які розвозять продукти харчування. У мене в селі люди заливають, розбавляють, що лишилось, да? І так їдуть. Ну, такі машини, старі трактори, мотоблоки. А в нас нема. Людей закликають не виїжджати своїми автівками без особливої потреби, а користуватись громадським транспортом. Більшість жителів краю це вже й самі зрозуміли. До прикладу, пан Володимир машиною їздить вкрай рідко. Це об'єктивно, тому що більше потребує для Збройних сил України. І тут не потрібно дивуватися, чому так відбувається. Військовий стан. І в даному випадку я розумію, що люди повинні обмежувати себе у використанні пального. Я використовую дуже в рідких випадках, коли вже буквально припереб. Тим часом українців запевняють у тому, що пальне найближчим часом все-таки має подешевшати. Уряд ухвалив рішення зменшити до нуля акциз на імпорт бензину, дизелю та скрапленого газу. Знизять також і податки. Паралельно налагоджуватимуть нові канали постачання пального з Європи, що дасть можливість ліквідувати дефіцит. Мар'яна Кебич, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.